Протягом певного часу в межах контрольованих прикордонних районів дані митці працювали. Їх зацікавило саме живопис українських Карпат, Буковинських Карпат, де окрім наполотно вони показали в світі красоту Карпат, вони ще й показали саме прикордонний район, тому що на полотнах зображені і прикордонний район, і прикордонники, і все те, що, як кажуть, помилувало око митців. Ми побачили бездонне небо внизу, ніж на тучі. Це ні за які гроші не купиш, от ці відчуття. Чистий воздух, ягоди, білі гриби ростуть. Видите, я з Одеси, ребята, у нас зараз із Києва. У нас такого немає. В плані у нас стоїть, от, надіюсь, що співпраця у нас буде продовжатися з Черновицьким отрядом, в плані зробити серію портретів іменно Черновицьких пограничників, героїв, які є, яких немає. Це буде пам'ять навсегда.